Уже не один рік поспіль в Обухові проводиться виставка дитячих робіт, присвячена Андрієві Малишку. З часом цей дитячий захід дещо еволюціонував. Конкурс проходит уже с 2007 года. Сначала мы проводили его внутришкольно, потом проводили среди школ города. Был небольшой перерыв, и в этом году мы возобновили этот конкурс и решили поднять уровень этого конкурса, провести среди школ мистецьких районов. Усі представлені роботи, а їх майже 60 кіл, виконували вихованці районних шкіл мистецтв. За віком їх було розподілено на три групи – молодша від 7 до 9 років, середня від 9 до 13 та старша від 13 до 18 років. Юним художникам необхідно було проілюструвати творчість малишка для дітей, лірику поета та біографію митця. Усі конкурсні роботи попередньо оцінювалися журі, у складі якого були не лише майстри пензля. Начальник відділу культури Дзюба Василь Володимирович Артюшенко Олена Васильівна, як научний співробітник музею «Малишка» усадьби, Трубай, голова літстудії, тобто були представлені не тільки художники, але й поети, як знатоки творчості поета. У малишкових творах кожен юний художник легко знаходив щось своє для творчого натхнення. Він дуже цікаво пише і створює вірші. Я перший раз ознайомилася з ним, і мені дуже стало цікаво. Я відкрила книжку і на перший ліпший твір, вірш намалювала малюнок. Він пише такі вірші, що аж за душу так беруть. Вони дуже цікаві, яскраві. Зразу вимальовується картина. І мені сподобався вірш «Соняхи», і я вирішила зробити витинанку. Цікаво, що у малишковому вірші дітей привертали щось особливе. Тому й виходили роботи фантазійні із часточкою дитячого розуміння нашого земляка. На стендах милували око, живопис, графіка та витинанки. Я робила свої роботи на вірш «Поїзд». Там розповідається про те, що кохана вояка Катруся зустрічала його, але ніяк не могла зустріти. Тобто він не приїжджав і не приїжджав, але потім... Але потім вона все-таки діждалася його з поїзда, він приїхав. Я писала свою роботу на вірш «Малишка, ми підемо до трави похилі». В цій роботі я хотіла показати все, що було в вірші, описати характеристику цього вірша. Там розповідається в цьому вірші про кохання, як чоловік мріє про свою жінку, він її вимріює. І в цій роботі порівнюється, що він порівнює їхню любов, наче дві чайки, ось вони ці чайки. І він мріє, також зображено вечір, тому що він мріє ввечері, сидить на галявині серед трав і мріє про свою кохану. Неабияк прикрасили дитячу виставку і роботи дорослих майстрів витинанки, пов'язані з творами малишка. Тож у вихованців мистецьких шкіл є натхнення прагнути творчих вершин. Наразі живописні стенди цієї виставки зможуть радувати відвідувачів протягом цього тижня. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».